500 доларів за те, аби перетнути кордон в обхід карантину. На Одещині затримали чоловіка, який під час обмежувальних заходів організував специфічний бізнес в обхід КПП на кордоні. Він переправляв до Молдови громадян України. За свої послуги отримував від клієнтів по 500 американських доларів. Утім, бізнес-стратегія контрабандиста себе не виправдала. Його затримали поліцейські спільно з працівниками СБУ та обласної прокуратури. Тепер чоловікові загрожує до 3 років ув'язнення з конфіскацією майна.